Депутаты отработали 8 пленарных дней в этом месяце и ушли на двухнедельный перерыв. Результативных голосований немного, и даже скандалы какие-то вымученные. Чтобы дотянуть до летнего отпуска, народным избранникам осталось выдержать 36 пленарных дней. Но и эта задача не из простых. Казалось бы, чтобы ее решить, достаточно начать ходить на работу, но наши нардепы не ищут легких путей, поэтому снова могут взяться за распределение самых главных кресел. Кто уже нацелился на президиум Верховной Рады? И при чем тут декларативное единство? Выясняла моя коллега Екатерина Лысенко. Только повод дай, с удовольствием прокомментируют все, что угодно. Если надо, события или новость даже придумают, лишь бы засветиться перед журналистами. Но принятие этого документа даже не анонсировали, а сам процесс прошел без привычных для парламента десятка телекамер. Декларацию единства представители БПП Народного фронта и радикальной партии подписывали так, как будто самим немножечко стыдно. Это не политическая декларация, это не... Жодних не матиме політичних наслідків, як розказують наші опоненти вигадки про те, що нова коаліція в парламенті. Ні. Ні про жодну коаліцію не йдеться. Я не думаю, що це є прообразом коаліції. Це просто демонстрація того, що люди готові далі діяти в цих принципах революції гідності. Вот только зачем это понадобилось именно сейчас, и разве не об этом документе будут вспоминать, когда журналисты и политики попросят список коалиции? Все-таки, если говорить о принципах эволюции достоинства, то за 3 года они не изменились, а позиции политиков менялись не раз. Фракция радикальной партии оголошает про свой выход из парламентской коалиции. Полгода в коалиции, полтора в оппозиции, при этом часто выручая коалицию своими голосами, а теперь простой добавкой голосов не отделаться. Уж слишком большой проблемой стало собрать результат в этом зале. Прошу підтримати. Прошу підтримати. Колеги, підтримайте, будь ласка. Це майже діалог. Тобто це вже просто вихід на якусь там, допустим, принципову там позицію на діалог між фракціями. Я вважаю, що ми повинні залучити проукраїнську якусь партію чи фракцію, яка дійсно допоможе будувати Україну. В одному з попередніх скликань, в 5-му скликанні, коли йшли на вибори разом блок Тимошенко, Ющенко з партією «Наша Україна» та партія Олександра Мороза соціалістична, вони на етапі передвиборчої кампанії обіцяли, що вони утворять коаліцію, а потім соціалістична партія зробила такий собі фінт ушами і перемітнулася до регіоналів, що насправді дозволило регіоналам створити більшість, але на соціалістичній партії було поставлено хрест. История метаний 2006 года, когда Александр Мороз сначала пообещал одну коалицию, а потом переметнулся в другую, рейтинг соцпартии снизила радикально. И хотя лидер получил место спикера, партия ушла с политической сцены. Мы припинили интригу, яка тягнулася впродовж 2 місяців. Припинили ее в правовому відношенні бездоганно, відверто и, я бы сказал, так интеллигентно. Поговаривают, и Ляшко не прочь занять главное кресло в президиуме, а за этой главной его хотелкой могут последовать и другие. Якщо ми маємо 20 депутатів, посада спікера нам нічого не дає, окрім публічної трибуни, але при тім всім ми повинні тоді будемо в якійсь мірі тягнути тягар відповідальності за уряд. А ми би хотіли нести відповідальність за уряд, але при одній умові, якщо цей уряд бере за озброєння ті ідеї, які ми сьогодні пропагуємо, тоді да. Є процес, скажімо, закулісний, який стосується всього переділу влади. Є такий сценарій, що Луценко стає прем'єр-міністром, а генпрокурором повертається Шокін, і Ляшко стає спікером, а в свою чергу Яценюк головою Національного банку. Ляшко підтримує всі критичні голосування, коли треба, він знаходить якісь там фальшиві аргументи, щоб сказати, чому він голосує за рішення, які насправді є абсурдними по своїй природі. Тобто він вже по факту став частиною коаліції. Но среди нардепов это вызывает даже не столько критику, сколько недоумение. Как по Рубію ступит кресло Ляшко, как в традиционно разделенном блоке Порошенко соберут голоса за такого спікера. Шутки шутками, но в ситуации, когда каждый голос уже чуть ли не буквально на вес золота, делать настолько скандальную ставку – просто отчаянный шаг. Я просто боюсь того, что когда станет спикером пан Ляшко, взагалі никому давать слово не будет. Он постоянно будет выступать, а нам, знаете, тоже хочется иногда выступать. Как на мене, Ляшко в кресле спикера –
тоді перетворить остаточно цей парламент на цирк і на шоу. Тому що Ляшко точно не має ніякого відношення ні до парламентаризму, навіть своєї нинішньої постаті. До клоунади, да, до буфанади, да, до маніпуляцій, да, але точно не до парламентаризму. Батьківщине, как и Самопомощи, тоже предлагали подписаться под декларацией о единстве, но без настойчивости. Все-таки на такие кульбиты пойдет не каждый. Дурити людей псевдопідписами під псевдооб'єднаннями 25 років, а особливо останніх 15 років, можна. Битися в груди, стояти, любити Україну на трибуні Верховної Ради. А от голосувати за якісні закони якось не виходить. Та абсолютно пусті цільові декларації, абсолютно пусті заяви. В прикладному сенсі для країни нічого доброго не принесуть. Але парламент от імітує діяльність. От вони там приймають декларації, там сперечаються, когось там якісь там речі політичні. Одна фракція взагалі уїхала, поїхала. Тому от іде така імітація, і народ на це дивиться вже не як на цирк якийсь. Тому що людям їсти нічого, людям жити ні на що. Люди отримують ці квитанції катастрофічні. Є така поговорка: пацієнт скоріше мертв, ніж жив. От тут намагаються вдихнути нову життя в старий труп. Ну, вот любой формат, который находят, тот и делают. Пока это пиар-продвижение возможной коалиции. Ну, а пока двум фракциям коалиции не хватает 5 депутатов даже до формально необходимого законом большинства и нескольких десятков для того, чтобы показывать результат постоянно. А очередные схемы по спасению Верховной Рады больше похожи на анекдот. Примерно такой же, как ей вдруг полюбил рассказывать сам Ляшко. Причем в прямом эфире. Заходить прибиральниця в туалет Верховної Ради, в серцях прибирає і каже: «Я, мать, нехай, вони своїм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. От я хочу, щоб вони навчилися і хе своїм керувати, і державою керувати. А якщо не вміють скорочувати, хі**ні матері, і приводити тих, хто вміє і державою керувати, і усім іншим керувати». Депутаты ушли на двухнедельный перерыв. За минувшие 4 дня пленарных заседаний большинство в зале с трудом собрал даже генпрокурор под закон о заочном правосудии. Фигур такого уровня, способных еще хоть как-то мобилизовать депутатов, в стране не так уж и много. А что, если и у них перестанет получаться? Екатерина Лысенко, Владимир Самченко, Евгений Каминский. Подробности недели. Телеканал Интер.